У Маріуполі окупанти отруїлися алкоголем. Як виявилося, постачанням потрібного напою до місцевих магазинів займалися партизани. За даними радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, в зв'язку з цим окупанти вкотре заборонили продавати алкоголь військовим. При цьому маріупольський спротив повідомляє, що поставили невелику партію отруєного алкоголю в мережі так званих наливаєк, які спеціалізуються на продажу алкоголю саме окупантам.